Катя Чілі – це моя давня подруга, яку я дуже люблю, яку я навіть трошки носив на руках в своєму житті. Я завжди дуже обережно ставлюся до неї, я завжди боюся її якось зачепити, поранити. Вона для мене така тендітна, малесенька, але дуже гарна і ароматна квіточка. Мені би хотілося завжди бути таким якимось бар'єром, який оберігає її від зовнішніх негараздів. Мене змушує плакати не лише сцена. Мене змушує плакати просто відчуття життя. Я для себе винайшла три види сліз. Перші сльози, вони частіше просто на індивідуальному рівні, їх треба просто пережити. Це як звільнитися від напруги. Другі сльози для мене – це, знаєте, такий барометр цінності, барометр важливості. Це такий каталізатор важливості. Це коли очі бринять. Ці сльози здатні вести по життю. Як це сльози призначення. І є ще один вид сліз, ці сльози дуже колючі, також треба слухати, вони через все тіло дуже колючі, інколи просто випригуючи з очей, а все твоє тіло каже ні. Це сльози, коли варто зупинитись. І, можливо, це врятує тобі життя. Вона
не шукає успіху, не шукає слави, не шукає заробітків. Її дуже цікавить творчість, її творчість надихає, і вона від цього кайфує по-справжньому. Можливо, саме завдяки цьому вона досі продовжує активне творче життя, тому що в неї були дуже складні і життєві, і творчі періоди. Гроші для мене як ресурс. Вони важливі, але без перебільшень. Вони спосіб. Як зворотній зв'язок від того, що я створила для суспільства. Це як подячність для мене в еквіваленті. А що я з ними можу вже зробити, це мій вибір. Якщо раніше я від цього відокремлювала себе і, чесно кажучи, відносилася до цього зверхньо, то зараз я розумію, що це можливість зробити більше. Я не онука Бога, я його син, я роза всім осідлався кут. Я люблю тебе аж до неба. Ясні ночі, красиві очі, гадую про тебе знов і знов. Нехай буде легкою твоя Thank you.
Мої серйозні стосунки з музикою почалися 2 роки тому назад. Я не могла себе відчути, коли я шукала себе. Я дивлюся всередину, і я не можу відчути, що я є. Я є. Я не бачу, хто я. І потім я почала співати. І я співала не задля того, щоб здаватися. Це був спів не як досягнення, це був спів як шлях, як самоусвідомлення. І після того я вирішила співати. Ростеш ти сил і краси. Вона на перший погляд дивакувата, тому що коли людина виходить на сцену, наприклад, босою, або дозволяє своєму синові будь-що, скажімо так, то спочатку у людей, в яких є певне бачення, як треба, зазвичай оцінка цьому дається негативна. От. Вона безперечно живе на своїй хвилі. Цю хвилю вона називає 432 Гц. Це ціла така алхімія, і там є пояснення цьому. Я єдине скажу, що таких людей мало, і дуже би хотілося, щоб їх було більше. Вона живе в трошки інших сферах. Я би назвав ці сфери вищими, і вони для багатьох людей недосяжні, в тому числі і для мене. Ну, така непересічність, вона для багатьох людей, вона і видається дивакуватою. Ну, я намагаюся, щоб все було зрозуміло. Я намагаюся відповідати зрозумілою мовою. Звичайно, якщо питання складні, чи якщо питання потребують сильної моєї уваги, то я просто говорю своєю мовою, так як я вмію. Ти місяць, дівонька, крадівонька, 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 кр
І коли все стихло, ми довго не заходили, і довго двері не відчинялись. Зрештою, ми засумнівалися, чи вона там жива взагалі. Я на цій пісні буду сидіти. Так голосніше, у мене голосніше. І тоді голосніше рівер. Не можна порівнювати конвалію і троянду. Вони самодостатні цілісні прояви життя. Я можу подарувати своє серце. Все інше вже є. Тобто можна, звичайно, казати, що її голос мене дратує. Але в мене є лише ця дудочка. Вона може бути досконалою. Я можу зробити так, аби вона була чистою і досконалою, і дарувати довершений свій подарунок. Але я усвідомлю, що ця дудочка в мене єдина. Thank you.
Взагалі, будь-хто, хто співав з нами, грав з нами, а це достатня кількість людей, це дуже цікаві люди, непересічні люди, і багатьох із них ви знаєте, як вже, я знаю, маститих музикантів. Катя дуже особлива, вона відрізняється від всіх. В першу чергу своєю герметичністю, свого внутрішнього світу. От вона точно знає, як треба. Пояснити не може. Спробувати витягнути непояснення не варто. Просто варто довіритись. І так сталося з піснею «А вже тому сім рік буде». І пізніше був показаний цей твір, наша репетиційна. Приходить Катя. Я кажу: «Катя, як ми будемо тебе писати?» Вона каже: «Натискаєш на кнопку рекорд, і виходите всі, і зачиняєте двері». Я натискаю на кнопку, вона стоїть боса посеред нашої репетиційної, і ми в сусідній кімнаті майже не чуємо, що там відбувається, бо двері доволі герметично закриваються. Але періодично з цієї кімнати чути такі якісь неймовірні звуки, які нагадують крики тварин, крики птахів, чи, не знаю, дельфіна. Я не можу навіть знайти щось відповідне в природі, але це була така палітра звуків, які видавалися з цієї кімнати. І ми так сиділи, навіть через двері плотно зачинені, ми розуміли, що там коїться щось міфічне абсолютно. І коли все стихло, ми довго не заходили, і довго двері не відчинялись. Зрештою, ми засумнівалися, чи вона там жива взагалі. І потім зайшли, вона сиділа акуратно. Каже: «Ну, послухайте, що вийшло». Причому вона розмовляє завжди дуже тихо, примушує слухати себе, це дуже важливо, це хороша риса. І все, це, власне, і був той єдиний дубль, і це єдиний приклад, от, як співпрацюється з такими співачками, як Катя Чіль. Мені зараз 40 років. Я дійшла до того, аби свідомо записувати музику, свідомо залишати на якихось носіях, аби вона просто залишилася вже без нас.
коли нас не стане. Для мене не працює слова «ти повинна». Для мене працюють слова «мене надихає» чи ні. Якщо мене надихає, я знайду для цього силу, я знайду для цього ресурс. Бо я відчуваю від процесу радість. Я розумію, заради чого. Зараз я розумію, заради чого. Я вже хочу. У мене немає шанувальників. Я співаю своїм відчуттям Бога до Бога кожного з нас.
Це корсетка бабусина, що на сцені на мені. Я можу вправно взаємодіяти лише сьогоднішнім днем. Не впевнена, що завтра існує. Є сьогодні, і воно може бути тотально прекрасним. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, і мука твоя єдина, і очі твої одні. Завтра тебе не буде більше на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди. Добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе. Озера, гаї, степи. І жити спішити треба. Кохати спішити треба. Глядиш, не проспи. Бо ти на землі людина. І хочеш цього чи ні? Усмішка твоя єдина. І мука твоя єдина. І очі твої одні. Синю, синю, за руку, за руку.
Знаєте, є деякі речі, які можна лише відчути. Я об'їздила півсвіту, була у дуже багатьох монастирях, бачила дуже багатьох святих, які у соціумі позиціонуються як святі люди. Була в експедиціях, де декілька жилих помешкань на всю вулицю. І від деяких бабусь у мене трусилися руки набагато більше, ніж від людей, які позиціонуються як... Це те відчуття любові, яке можливо лише відчути. Це відчуття самого життя. У мене немає шанувальників. Само слово шанувальник, якщо подивитися на цінність цього слова, то це слово ієрархічне. Це коли ти зверху. Я співаю своїм відчуттям Бога до Бога кожного з нас. Я можу вчитися у кожного, хто приходить на концерт у нас в залі.
Бачу давній сон, в ньому давня ти. Маниш, кличеш, звеш, а я не можу йти. Або я геній, або я унила говно. У мене немає посередині нічого. Я знаю, як потрібно себе вести в шоу-бізнесі, як потрібно зробити, щоб пісня стала популярною, відомою. Я знаю всі ці схеми дуже добре. Але я роблю все навпаки, знаючи себе. Мене не цікавили зовнішні принади. Вони скоріше для мене були дратівниками, і мене це не влаштовувало. Мені це було не цікаво. Тим паче, що вони знаходилися на відстані витягнутої руки. У мене немає ні поразок, ні досягнень. У мене є досвід, прекрасний досвід життя і можливості. Життя – це вчитель.